Мене звати Ліда, я з маленького міста Приморська Запорізької області. Вважаю, що виїхати вдалося взагалі дивом. І вийшло з другої спроби і вже з окупаційного міста. Було це на початку квітня, і їхали спочатку до Запоріжжя, взагалі незрозумілою дорогою, селами Бердянського району. Та коли вже дісталися Запоріжжя, одразу після цього побачили новину, що почали знову обстрілювати і виїхати неможливо. Сприймати та усвідомити той факт, що життя неочікувано змінилось на 180 градусів і потрібно швидко до всього нового звикати. Усвідомити факт, що не повернемось додому найближчі тижні, навіть місяці. Ну, думаю, що моїй мамі було важче. Я бачила її емоції, переживання, тривожність. Бачила, як вона плакала, коли побачила перший український блокпост. Побачити, як багато людей нас підтримує, але й в той же час є люди, які сліпо підтримують Росію. Збирають провокаційні мітинги та не бачать очевидних речей. Наприклад, ситуація, коли ми з мамою бачили один із таких в старому місті, люди тримали прапори Росії та СРСР. Не всі дійсно розуміють, що у нас в країні відбувається, і коли ти розповідаєш, вони це можуть сприймати просто як щось нереальне. Хоча це може торкнутися кожного. Та важко сприйняти, що деякі знайомі почали співпрацювати з рашистами. І це дивно бачити, як ти спілкувався з людиною, а тепер вона стоїть під російським прапором. Плани на майбутнє немає. Вже немає. Були до війни спільні поїздки, подорожі, випускний і багато проводити час з друзями, та зараз вже немає.